Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую вас підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую у відкриту групу Telegram. До вашої уваги хочу розповісти про захист плиточника, про наколінники. Їх дуже багато видів, розмірів і дуже складно з ними розібратися. Звісно, найкраща порада, коли ви починаєте відразу працювати і щоб у вас не було проблем з колінами, треба купляти наколінники. Звісно, треба купляти стіл, щоб не стояти постійно навколішках. Але якщо ви кладете плитку на підлозі, то шансів у вас немає. Треба тільки, як би було незручно вам працювати, але треба застосовувати наколінники, щоб потім не викидати страшенні гроші на лікування. Тому розповім вам коротко про наколінники, які існують. Я потім їх одягну і поміряю на себе і скажу, які мої особисті враження. Але відразу я вам скажу, у кожного людини свої, скажімо так, хотілки, своя структура ноги, товщина ноги, коліна і все таке інше. Тому кожен має в ідеалі попробувати сам. Але я вам хоч розповім, як вони, з чого вони складаються, як вони виглядають. Перше, найдорожча серія – це Sigma і Raimondi. І, до речі, їх і найчастіше купляють. Sigma складається ось така резина, дуже м'ягенька резина. І тут вкладиш. До речі, що у Sigma, що у Raimondi, всі запчастини міняються. Шлейки резинові у Sigma, шлейки міняються. Оці пупиришки також міняються і навіть вкладиш міняється. Бачите, тут такий шероховатий вкладиш. І резинки, вони, бачите, під нахилом йдуть, кільцем, щоб обхватити правильно ногу. Ось така структура. Я одягну, ви побачите. Raimondi дуже схожа, конструктивна. Вона, мені здається, трошки грубіша. Колінно трошки менше. Оця чашечка трошки менше. Шлейки вже не резинові, а розтягуються на стяжках, але їх також можна додатково купляти. Бачите, тут існує швидка, можна швидко зняти і швидко одягнути. Ну, як на мене, мені подобається, ну, звісно, це найдорожчі. Вкладиш також міняється, пупиришки, оці кріплення також можна докупити. Цей виріб вам буде слугувати довгі-довгі роки. Він, звісно, не боїться води, тільки оці пов'язочки можуть намокнути, але в принципі його дуже зручно мити після роботи, що Sigma, що Raimondi. Слідуюча серія, середня цінова ланка, це біхаївські. Ось такі наколінники. Вони, бачите, тряп'яні. Одні резинові, інші силіконові. Ну, як на мене, вони дуже схожі між собою, тільки ті, що резинові, вони більш широкі шлейфи для кріплення. А в дешевих шлейфи трошки менше. Одягнемо, подивимося, як вони сидять на нозі. Ну і та серія, яка розповсюджена у всіх будівельних магазинах, кажуть на них, що вони гелеві, ось такі не самі погані, ось такі наколінники. Бачите, від торгової марки Ботамент, видимо, вони їх забезпечують своїм робітникам, такі наколінники. І самі найпоширеніші також ось такі наколінники від Raimondi. Це дешеві, прості наколінники, які, ну, також вони дешеві, тому їх найчастіше купляють. Вони також, тут дуже швидке кріплення, ну, немає в мене претензій. Зараз ми подивимося, як же вони в роботі. Вони дуже-дуже м'ягенькі. Бачите, ви натискаєте, вони дуже м'ягенькі. Значить, почнемо, ну, звісно, почнемо з Raimondi. Так, що для цього треба? Для цього треба коліно і пробуємо їх одягати.
одягаються одна шлейка, дуже швидко застібається. Давайте і другу одінемо. І зараз я присяду, подивлюсь, як вони йдуть по центру, на згинанні. Як на мене, це не дуже зручно. Так, вони тримаються, бо в них, бачите, тут ось такий доволі широка випуклость, яка заходить наверх коліна. Так, при роботі, ну, як на мене, дуже просто, дуже зручно, не спадають. Можна підтягнути, але, бачите, коли я встав, сів, вони спали. Давайте їх сильніше затягнемо, подивимося, чи будуть вони спадати. Підтягнув шлейки і знову спробую на коліна стати і назад. На коліна і назад. Ви бачите, треба поправляти їх. Ну, звісно, вони тримаються, але треба постійно поправляти. Звісно, пам'ятайте, що не тільки цей захист має бути, а ще і правильні шкарпетки мають бути. Це ви пам'ятаєте, це я постійно на це звертаю увагу. Без шкарпеток ніяк не можна. Тепер підходимо до слідуючих. Слідуючі у нас будуть найдешевші, найрозповсюджені, гелєві. Так, ось таке кріплення у них. Так. Так, тут, бачите, відразу перевернулася оця накладка, і вона, так розумію, буде вже перевернута. Як на мене, ну, не знаю, чи це зручно, чи ні, але вона йде під коліном. Так, прицепили. Ні, не прицепили. Відпала. Так. Спочатку. Так, перший. Давайте другий. Ну, тут немає чашки практично, вогнутої чашки, вона доволі пряма. Як на мене, вона вже мені не подобається, тому що вона щось не дуже зручно тримається. Так само перевернулася ця назвати защолочка. Так. Так. Повернули. Так. Ой, це, поки я вже присідав, вона вже спала. Ну, воно, звісно, це як на мене точно. Так, встали, підтягнули, вона спадає, хоча доволі сильно затягується. Бачите, вона йде прямо під коліном, як на мене, трошки ріже, коли ви опускаєтесь. Але, в принципі, немає у мене претензій, вона спадає, тому що чашка невеличка, тому треба постійно підтягувати. Так, переходимо далі. Перед вами дешевші наколінники від торгової марки Біхай. В них вже сюди вогнутость більше. Я сподіваюся, вони краще будуть триматися. Але, звісно, у кожного тут є швидке кріплення. Бачите? Дуже швидко ви фіксуєте. Ну, швидко воно фіксується, але якщо ближче придивитися, сподіваюся, що ця пластмаска якісна і не поламається, бо щось воно мені сумніви є. Так. Тут немає загортання. Ось якщо є ось таке загортання через ось таке коліщатка, не коліщатка, а застіпку, то це тримається намертво. А тут немає такого загортання, воно прямо внахльост. І тому в мене сумніви, що воно буде тримати довгий час таке кріплення. Ну, виробник вже про щось думав. Так, тут з рекламою. Давайте знімемо. І другий. Так. Ця пуговка, бачите, вона відхиляється. І коли вона відхилилася, досить тяжко попасти.
Ну, це треба звикнути до. Так само застіжка ось така. Так, підтягнули. Ну, давайте тепер проекспериментуємо. Так. Також вони спадають, але вже з'їжджають, бачите, вони переїжджають, тобто вниз пішли. Треба постійно їх підтягувати. Так, підтягнули. Ну, вона, якщо ви бачите, воно йде прямо під коліном. Тому, коли ви сідаєте, воно ріже в ногу. Все ж таки, ну, як на мене, ну, можна, звісно, звикнути, але ріже трошки. Знімаємо, переходимо до наступних. Ну, це трошки дорожче біхаївські. Тут вже резина, а не силікон. У них такі шлейки широкі, але також застібок немає. Вона просто внахльост. Ну, зручніше одягати і швидше одягати. На коліні немає. І я сподіваюся, що вони будуть зручніше. Звісно, у кожного свої плюси і мінуси, свої ноги, свої коліна, товщина колін. Так. Так. О. Ну-ка, попробуємо. Так, раз. Два. Як ви бачите, вони не змістилися. Вони краще стоять і не так давлять під колінами. Як на мене, вони трошки мені більше сподобались, ніж попередні біхаївські. Це вже Раймонді. Давайте спробуємо, як вони будуть себе вести в моєму тесті. Як на мене, дуже швидко одягаються. В них найбільше випукла чашка. Я сподіваюся, бачите, вона така велика чашка. Так, застіжка відстебнулася. Тут дуже легко і просто регулювати, дивлячись, які у кого коліна. Так, застібнули і тут застібнули. Воно, бачите, є фіксація така, щоб воно вас не підвело. Давайте пробуємо. Так. Так. Ну, із-за того, що тут великі чашки, дуже вони вогнуті, вона не спадає. Ну, як на мене, дуже зручно. Хоча тут є під колінами йде одна стяжечка, але вона тоненька, ну, мені не мішає особливо. Так, знімаємо, переходимо до наступної. Ну, тепер іменита, доволі дорога Sigma. Давайте пробувати. Так. Тут не стяжки, не матерчасті, а резинові. І як ви бачите, вони неправильної форми. Як ви бачите, у мене нога, ну, як мені здається, не зовсім товста, але як не дивно, я поставив на останнє місце кріплення. Тому треба зважати, якщо хтось має, ну, доволі грубі ноги, що, можливо, вона і не підійде. Давайте слідуючи одягати. Ну, тут треба прилаштуватися, щоб її одягати. Бачите, другу вже швидше одягаю. Так, пробуємо. Ну, що я можу сказати? В зв'язку з тим, що резинки, бачите, вони хоч і не на... Вони спеціальної такої форми, що вони віддалені трошки на згинанні. Але все ж таки я їх більше відчуваю, ніж у Раймонді. Але вона більш міцніше стоїть,
більш, скажімо так, влитою. Вона точно нікуди у вас не спаде. Звісно, ще раз повторюсь, у кожного свої анатомічні властивості ноги. І тому, звісно, найкраще, коли ви перед тим, як купляти, поміряєте, чи підходить вона вам, чи ні. Але я зробив по особистому рейтингу, розклав їх слідуючим чином. Перші два місця у мене, як на мене, найдорожчі Sigma і Raimondi. Потім іде Bihai з широкими застіпками. Потім іде Raimondi, простенька, але дуже дієва. А потім вже всі решта. Звісно, якщо ви працюєте з клеєм і попадає клей і вода на наколінники, то безумовно вам треба брати ось такого плану, який дуже зручно і дуже просто відмивати. Бо тут матерія, тут дуже складно буде що-небудь відмити і висушити буде складно. Але це навіть не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!